Новина останньої години. На Львівщині надзвичайна подія. Там потужний буровій. Звідти надходить інформація про поламані дерева, зірвані дахи, перекриті траси і постраждалих. Ось кілька світлин, які нам удалося отримати. На них видно, якої сили вітер трощив самбір. На цих картках зруйновано навіть бетонні конструкції. Кілька хвилин тому з нами на зв'язок вийшов наш місцевий кореспондент. Ми запитували, які райони накрила стихія і що в ці хвилини відбувається у самому Львові. Ось про що ми дізналися. Ми зараз знаходимося у Львові, тут повиває легенький вітерець. На землі де-не-де лежать калюжі після сьогоднішнього дощу. Однак всього за 100 кілометрів звідси у містечку Самбір справжня руйнація. Там пройшлася страшна стихія, вона повалила десятки дерев, просто викорчувала їх і повалила на землю. Також із багатьох будинків вирвало дахи. На цій фотографії ми бачимо, що перед стихією не встояв навіть бетонний мур. За нашою інформацією, уже є потерпілі, двоє людей із Самбора звернулися по допомогу до медиків. Надзвичайники зі Львова, які довідалися про буревій, одразу виїхали до Самбора, однак через руйнації і через погодні умови туди вони ще не доїхали. Ми продовжуємо стежити за цією темою. Нагадую, що на завтра також оголошене штурмове попередження. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна СТБ».